Акція стартувала о 22-й. Вімкнули спрямовані в небо промені світла. Учасники акції таким чином звертаються до влади, щоб ті пояснили, у який із етапів виходу із карантину потрапить галузь культури. До акції долучився організатор та ведучий заходів у Миколаєві Ігор Воронцов. Ми нічого не витребовуємо з нашої влади. Ми просимо владу розповісти, як сфера культури буде виходити з карантину, коли люди знову почують своїх улюблених артистів, коли люди зможуть отримувати ці емоції від заходів. Ми хочемо у мирний спосіб нагадати про себе владі, яка може нам запропонувати план виходу із карантину нашої галузі, івент, шоу-бізнесу. Тобто, відмінив масові заходи, держава влаштувала нам канікули. Так як колись карантин закінчиться, то було б непогано трохи раніше отримати план, за яким ми будемо виходити із карантину. Для нас це серйозна криза. Питання щодо проведення масових заходів має вирішуватися на всеукраїнському рівні, говорить начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Та влада, яка є на місцях, сьогодні мала би щось робити, якщо було би по всій державі, якщо були б якісь там правила виходу з цього, якщо б нам давали якісь повноваження. Сьогодні цих повноважень немає, тому якщо б ці повноваження були надані сьогодні на міську владу, тоді це була б моя вже наша б зона відповідальності, і ми б приймали рішення. Я не вважаю, що сьогодні треба вже казати про проведення великих масових заходів, про якісь там концерти. Це взагалі рано сьогодні казати. Але щось потрібно робити. Є якісь форми роботи в культурі, в шоу-бізнесу, в розвагах, які вже можна сьогодні потрохи, помаленьку запускати. Але сьогодні ми бачимо, що нас не бачать. Подібна акція відбулась і в інших містах України. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв.